Хвилина мовчання та похилені голови. Так вшанували загиблих від рук російського ворога, маленьких українців та україночок у Міжнародний день безневинних дітей, жертв агресії. Пам'ятаємо про маленькі серця. Акцію у пам'ять дітей, які загинули через збройну агресію Росії проти України, організували в Ужгороді. Учні молодшої ланки навчальних закладів міста повісили на дерево пам'яті янголів – маленькі символи душ, які не пережили війну. Діти вирізали цих янголів з паперу власноруч. У мене в руках янголик. Для того, щоб це місце було святе. Повісити янголиків за пам'яттю діток, які померли під час війни. Потрібно їх шанувати, потрібно їх цінити, потрібно їх любити, потрібно їх не забувати. Дуже дякую усі нашим захисникам України, що я можу вчитися гуляти, говорити. І взагалі жити. Перформанс підготували актори релокованого Маріупольського театру. Іграшки, зібрані під час одного із заходів, подарували присутнім дітям. Це був збір іграшок 16 березня, коли в роковини розбомблення театру 16 березня. І ми робили акцію, і всі театри залучали для того, щоб написали перед входом слово «діти», щоб вшанувати пам'ять загиблих людей під час бомбардування театру Маріуполя. І туди приносили іграшки. Ці іграшки ми забрали з собою і наразі ми принесли їх сюди для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих дітей загалом в Україні. Проти того, що вбивають дітей російські загарбники, тероризм і наше майбутнє, українське майбутнє, воно вбивається, і ми будемо кричати і говорити про це. Велика втрата, і це взагалом нищить геноцид. Локацію для заходу обрали також не випадково. Це подвір'я старовинної школи та церкви біля дерева пам'яті у Скансені. У просторі старої школи, стара школа, наче вони кинуті під час бомбардування, діти заховалися в сховища, а іграшки залишилися. Після нашої сьогоднішньої події всі діточки, які прийшли, вони можуть ці іграшки забрати з собою. Собою додому на згадку про сьогоднішній день. Для відвідувачів заходу «Просто небо» також підготували інстальовану виставку робіт студентів Закарпатської академії мистецтв та екскурс у історію шкільництва краю 19-20 століття до старої старовинної школи.